Всеукраїнський турнір з пляжної боротьби серед юнаків та молодших юнаків відбувся у Сумському центрі пляжного волейболу. Тут змагались вільники та дзюдоїсти, панкратіасти та греплери, представники дзюджитсу та сумо. Сумчанин Іван Міляєв займається вільною боротьбою. Мені захотілося взяти участь, спробувати щось нове. Софія Гречка з Сум, вона займається дзюдо. Нас запросили та я вирішила поборотися. Лишній старт ніколи не завадить. На що розраховуєш? Розраховую на перше місце, тому що хочеться стати чемпіонкою. Остап Зіменко у складі команди Києва приїхав зі столиці. Займається вільною боротьбою, має улюблені прийоми. Я люблю прохід ноги робити, боковий. Далі, ну, як все вийде. Марія Вороненкова з Донеччини займається японською боротьбою сумо. Це нам допомагає в нашому виді спорту, тому що ми набираємося опиту. А одесит Іван Іванов вже будує плани на наступні перемоги. Навірно, за счет проходів, і броски може вийти. Ну, це посмотрети, що треба буде, з ким я буду боротися, як це піде. Участь у турнірі взяли 175 спортсменів з 4 регіонів України – Сумщини, Одещини, Донеччини та Київщини. Юнаки та дівчата у 5 вікових категоріях розіграли 29 комплектів медалей. Перше командне місце посіла команда Сумської області. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.